Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити про важливі речі. Давайте поговоримо про те, чому цю ніч Андрій Єрмак провів в СІЗО, попри те, що зараз відомо, чим закінчилось. Але що трапилось? Про що говорили Сі і Трамп? Чи дійсно це нова Ялта, чи просто новий економічний перерозподіл можливостей? Поговоримо про те, що відбувається сьогодні в зовнішній політиці і внутрішній. Поговоримо про те, що Європа, здається, почала задумуватись про те, як утримати у себе українців, чи може навпаки. В общем, про все це і наскільки наближається до нас можлива пауза у війні. Про все це та інше будемо говорити з фаховим політологом і людиною, яка дуже добре розбирається на внутрішніх зовнішніх питаннях, Олегом Саакяном. Олеже, вітаю. Радий вітати, Борислав, і вітаю наших глядачів та глядачку. Олеж, дивись, для мене, я розумію, вся країна сьогодні обговорює Єрмака, династію, будинки, Вову, ми це обговоримо. Але попри те, що це головна тема, для мене головною темою була зустріч в Пекіні. Бо коли зустрічаються представники двох наддержав, коли один з них привозить з собою, ну, скажімо так, керівників найбільших підприємств світу, коли інший намагається фактично запропонувати рішення, фактично створення нових безпекових умов в світі, або ще щось, і вони обидва заявляють речі про Ормузьку протоку, ядерну зброю в Ірані, про все, що завгодно, то постає питання, це Ялта 2.0, і наскільки ця зустріч наближає потенційний, якщо не кінець війни, то паузу в активних діях. Тому що для тебе не є таємницею, сьогодні на Печерських пагорбах величезна кількість з надією дивляться на Пекін, сподіваючись, що там про щось домовляться, через що Сі буде тиснути на Путіна. Тим більше, що його вже викликали на наступний тиждень до Пекіну. І це виглядає як феодал, який викликає до себе свого васала. Сюзерен вимагає явитись. То скажи мені, будь ласка, це Ялта 2.0? Ми наближаємось до якихось подій? Чи це все марні сподівання? Марні сподівання, якщо дуже коротко. А тепер поясню. Мені це скоріше нагадує взагалі події між Першою і Другою світовою війною, ніж Ялту, яка була після Другої світової війни. А ми ще не маємо аналога Другої світової війни. Ми знаходимося от в цьому проміжку між першою і другою, якщо тягнути аналогії 20-го століття в сьогоднішній день. Хоча ти знаєш чудово, що я не люблю аналогію з Другою світовою війною, і коли кажуть Третя світова, мені ближче тоді вже говорити про глобальну війну або першу локальну війну, і скоріше тоді вже тягнути, якщо досвід минулих поколінь, то скоріше Першої і Другої опіумної війни, і тоді можна казати, що це буде такий собі мікс досвіду 20-го століття світових війн, Першої і Другої світової війни, і накладений скоріше, який рухається палікалом, привнесено в 21 століття Першої і Другої опіумної війни. Але це все таке теоретизування і аналогії, метафори з минулого, які дають нам змогу привідкрити певні тенденції. Якщо говорити банальніше і прикладніше, предметно, про тут і зараз, то, як на мене, Ялта просто не може відбутися в нинішніх умовах. Причому ще півроку тому, рік тому, ілюзія можливості Ялти існувала. Хоча я, наприклад, схилявся до того, що вона неможлива, але тоді мені можна було опанувати дуже аргументовано, пояснюючи з викладкою, з усім, що ну чому ж ось вона. Але ми опинилися саме там за горизонтом, де вже її неможливо собі уявити. Бо вага Сполучених Штатів і Китаю разом взятих впала. Трамп в 25-му році вбив трансатлантичну єдність. Він фактично запустив процес автономізації європейської колективної системи безпеки. З одного боку Путін, з іншого боку Трамп, між молотом і ковадлом Європі прийшлося вибудовувати рамки автономності. Поки ще не інституційно, але вже в певних механізмах, в підходах і світоглядно сприймати себе безпековим островом. Тут, після знищення трансатлантичної єдності, Трамп взявся за Перську затоку, Близький Схід. І в Перській затоці Трамп
автономізував регіональну безпеку Перської затоки. Тільки від зворотнього. Тут був тиск просто, а там через воєнні дії. Модель і Саудівської Аравії опори на один полюс – Сполучені Штати, і Арабських Еміратів опора на балансування полюсів і Китая, і Росії, навіть іранські гроші, і Сполучені Штати, всіх разом, і таким чином безпеку. Всі ці моделі продемонстрували свою дефолтність. Вони не забезпечили безпеки, не убезпечили від війни. І ми побачили, як починається процес диверсифікації своєї безпеки і регіоналізації безпеки. Те саме відбувається в Тихому океані. Японія, Південна Корея шукають більшої інтеграції. На півночі Канада шукає інтеграції з Європою і з нордичними країнами в забезпеченні безпеки. Вибудовуються і переструктуровуються системи забезпечення колективної безпеки. Відшарувалася глобальна безпека від регіональної безпеки. І на рівні регіональної безпеки тектонічні плити безпекові прийшли в рух. На цьому тлі Штати і Китай безперечно залишаються першими. Штати перші економічно, воєнна потуга, по всім параметрам, власне, інновації. Китай не другий, не перший, але вже в потилицю дихає Штатам. Органічно претендував Китай на другий полюс світу. Росія, зрештою, претендувала, що не буде третій полюс, або там буде третій, четвертий, п'ятий, на 3 або на 5. Росія говорила, що і Путін неодноразово заявляв, і ціла низка їх ідеологів і аналітиків, що світ рухається до багатополярного світу. Ну, це wishful thinking. Вони говорили про те, чого хотіли би, і про свою стратегію, своє бачення. Багатополярний світ – це не було про 40-50 країн, це було на 3, максимум на 5 оформити нову Ялту. І перекроїти кордони, і таким чином отримати зони впливу, і виключне право в цих зонах впливу робити те, що вони захочуть, росіяни. Так от, після подій останніх десь року-півтора, полярний світ був підважений, потенційно, можливо, навіть знищений. На моє переконання, ми потрапили, буквально вивалилися, от нас просто вишвирнуло в аполярний світ, світ, в якому глобальний сафарі лише набирає своїх обертів, і в якому будуть ще більше рухатися ці тектонічні пліти безпекові, і будуть з'являтися абсолютно дивні ситуативні союзи. Не буде жорстких союзів один за всіх і всі за одного і близько. Будуть союзи підтримки скоріше один одного. Буде перекроювання зон впливу по торгівельним шляхам. Це ключова точка напруження. Звідсиля і Ормузька протока, звідси Тайванська протока, Панамський канал, Суецький канал, північний торгівельний шлях і все інше. Чому Іспанія настільки зараз чутливо відноситься до теми і Ізраїля, арабського протистояння іранського, і до дій Сполучених Штатів, і закусуються, і до інших, бо Дарданели, бо Іспанія чудово розуміє, що вони можуть опинитися якраз на вістрі цього протистояння, і для них падіння правил міжнародних от взагалі не хотілося би, хоча, хапаючи за них, все одно їх не втримаєш. Потрібно вже змиритися з тим, що на найближчі десятиліття, а можливо і 2, ми опиняємось в ситуації, де все-таки буде правити револьвер. Так от в цій ситуації акції полюсів просіли. Не те, щоб Штати стали слабшими або Китай слабшим, ні. Але це, говорячи мовою бізнесу, 2 великих компанії. І вони займали 50+ % ринку. До речі, монополярний світ американський після Другої світової війни був сформований тоді, коли Штати займали 50+%, там більше 60% світової економіки. Наразі це вже взагалі не так. Штати і близько не тримають того, тому і, власне, ми бачимо переструктурування багатьох процесів за цей час, а Китай дуже серйозно виріс. І от разом вони все одно були першою силою колективно. І у випадку, якщо ці 2 полюси домовилися рік або 3 роки тому, або 5 навіть років тому, всім було би не переливки, всім прийшлося просто ці правила взяти за основу, навіть не оспорюючи. Бо просто це нове правило.
А тепер їх акції просіли різко. І вони залишаються першими. Але вони вже не займають 50+%, вони просіли нижче 50%. Тому Сі Цзіньпін і Трамп можуть домовитись по торгівлі. Вони можуть домовитись по штучному інтелекту. Можуть навіть по ядерній зброї спробувати домовитись, не домовились одразу, можу сказати. По багатьом параметрам вони будуть намагатися зблизити свої позиції, і зараз вони зацікавлені один в одному, тому що фактично їх легітимність на роль полюсу забезпечується один одним. І до цього вони змагалися в тому, що Штати казали, ми перший полюс, і ви нас визнаєте першими, тоді ми вас визнаємо другими. А Китай казав, ні, ви нас маєте визнати рівними, і тоді ми вас визнаємо рівними, і ми встановлюємо нову Ялту. А зараз же вони зацікавлені один в одному, тому що якщо вони не визнають один одного рівними, значимими, виключними, то всі інші їх просто затопчуть. І Китаю зараз приходиться дуже серйозно переоцінювати всі свої стратегії того, як вони планували діяти на міжнародній арені і як вони планували закривати свої питання. Цілком ймовірно, що жертвою якраз потреби один в одному зараз Штатів і Китаю може стати Тайвань. І Китай це питання зараз буде ставити дуже гостро. В свою чергу для Трампа питання Ірану. І тому ми вже побачили, що Іран дозволив китайським кораблям проходити Ормузьку протоку. Іран чудово розуміє... Будь ласка, але Китай при цьому каже, що Іран не має права мати ядерну зброю. Тому що Китай і без того зараз підважений в своєму впливі. Якщо ще ядерна зброя буде розповзатися, для Китаю взагалі ласти, то в такому випадку вони там, де мають зараз суперсилу, опиняються лише одним з їх акцій, різко розмиваються ще сильніше. А вони ще не надолужили навіть Росію, Сполучені Штати в кількості ядерної потуги і могутності. І саме через це відбувається виклик Путіна. Останні півроку дуже яскраво видно, як похолодшили відносини між Москвою і Пекіном. На параді не було навіть замшелого якого-небудь міністра, вже не говорячи про міністра закордонних справ Китаю, там, чи голову партії, чи самого Сі Цзіньпіна, який ще минулоріч приїжджав. Ну, окей, то був до речі, ювілей. багато хто каже, що погіршення стосунків почалося з того моменту, коли Сі відмовив Путіну в кредиті в 50 мільярдів, які йому необхідні для повноцінного ведення війни. І для Китая ці гроші, ну, м'яко кажучи, не про що взагалі. Але це була навмисна дія. І зараз його знову викликають. Зараз на задньому фоні повинна грати музика. Тебе як к піву подають, і того якраз викликають до пива. Але навіщо? Реально. Диви, погіршення відносин і корекція позиції Китаю почала ще з минулого літа. Вітання України з Днем Незалежності, зустрічі Кісліци, якого прийняли в Китаї, активізація відносин по лінії Міністерства закордонних справ, ціла низка, скажімо, на міжнародній арені зустрічі з європейцями, тощо озвучення, що Росія там не має, вони не можуть допустити програшу Росії, але вони заговорили про програш Росії, про Росію як про об'єкт. В Аньї тоді зустрічі з Дерляєн. Потім їм не вдалося збити Дерляєн, вони намагалися. І як мінімум це була демонстрація в можливості впливу Китаю в ЄС. Той рівень, який хотіли досягнути, не вдалося. І можна побачити, як Китай далі нарощував свою пропозицію, свою артикульовану позицію, бо вони довгий час утримувалися від неї зовсім. І проявляв прохолоду і нарощував цю прохолоду по відношенню до Росії. Бо подальше продовження війни, воно несе ескалаційні ризики вже для Китаю. Бо одна справа, якби війна йшла би в ситуації, немає ні програлих, ні переможців, в'яло текуча війна. Китай влаштовує на всі 100. Вони вигадано бувач від такої війни. А інша справа, коли маховік війни розкручується, розширюється, і, відповідно, чим далі, тим ціна ще більше, більше і більше, і все рухається таки до рішення війни в режимі win-lose. Переможець і програлий. І Китай чудово розуміє, що не може допустити поразки Росії, для них це невигідно. А Путін
не хоче фіксувати ситуацію, хоча Китай йому доносить позицію, що в тебе є всі ризики надірватися і програти. І Китай це не цікавить. Я не виключав би того, що не буде ніякої домовленості по Ялті, це я вже сказав, але не буде домовленості по російсько-українській війні. Але Китай своє останнє китайське попередження зараз Путіну скаже з приводу термінів, в які вони очікують, що Путін або піде на заморозку війни, або на завершення війни в цілому. Бо інакше Китаю прийдеться задуматись над тим, щоб режим в Росії коригувався, і відповідно вони ще зменшать свої свої механізми підтримки російської стійкості. Бо для Китаю може опинитися ситуація, коли їм легше буде ризикнути дестабілізацію всередині Росії, ніж вигрібати всі глобальні наслідки того, що Росія для них створює мультиплікарні, малопрогнозовані виклики на глобальному рівні. І Які це Росія дати вже можуть бути? які хто? Які це дати можуть бути? Я не Я- місяць, я рік запитую. Ні, в цьому році. Причому це вже може бути літо навіть. І я думаю, що Сі може дати Путіну термін до кінця року, але вже з точкою відсікання, певною, десь в липні, в серпні місяці. Бо російська економіка реально надривається. Китай вписуватися, рятувати їх економіку не збирається, підсовуватись і під санкції, під все інше, і самим оплачувати зростання для себе ж загроз вони не будуть. Китай цього робити не збирається. З Трампом домовити зараз по ситуації неможливо, тому що в них немає механізмів впливу достатніх ні в Штатів на Україну, ні в Китаї на Росію. Але чи не будуть намагатися це зробити? Можуть. І в випадку України для нас це літо буде дуже гарячим. І я думаю, що з боку Сполучених Штатів буде ціла низка кроків по намаганню наростити впливи, в тому числі жорсткі впливи на українську владу і на українську державу. Нас можуть почати схиляти до багатьох різних рішень і кроків. Нас можуть вганяти в ситуацію саботування тієї ж ракетної програми інших можливостей України. Ми таке вже мали колись, в часи, коли Україна надіслала озброєння для Північної Македонії, часи Кучми, і потім ми отримали кальчужний скандал. Кальчуга-гейт. І ми опинилися приблизно десь між Північною Кореєю і Іраном з точки зору нашої репутації на міжнародній арені і рукоподатності. Ми опинилися в числі країн ледь не спонсорів тероризму. Тоді не було прийнято це рішення в Штатах, але воно навіть обговорювалося. І пані Райс фактично тоді просувала цілу низку дистрикцій по відношенню до України. Тільки завдяки надсиланню миротворців до Іраку вдалося тоді повернути Україну до рукоподатності на міжнародній арені. Ну і зусиллями ряду наших європейських партнерів, хоча вони тоді були дуже м'які зусилля, це перш за все таки Україні тоді вдалося зробити. І тому, власне, і наразі я думаю, що розмова не тільки Путіна з Сі Цзіньпінем буде складною, але ми можемо побачити цілу низку болючих для нас кроків з боку адміністрації Трампа, які він спробує реалізувати до фінішної прямої виборчої кампанії. До фінішної виборчої кампанії. Тобто, я кажу, до 3 листопада. Да, якщо прямо, це літо. Цим літом, я думаю, нас чекає багато неприємних сюрпризів від команди Трампа. Подивимося, поки я хочу подивитися на наших глядачів, які підтримують канал. Я дякую вам щиро за те, що ви зараз підписуєте, ставите вподобайки, коментуєте, поширюєте відео. Це дуже важливо. Я щиро дякую вам за те, що ви активні. Але що ті, хто забув це зробити або не встиг, зараз натисніть вподобайку. Це важливо. Прокоментуйте. Напишіть, що ви думаєте з того, що ви почули, як ви оцінюєте, коли може бути оця пауза у військових діях, бойових діях, і напишіть, звідки ви дивитесь. Напишіть, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або навпаки наближаєте перемогу. Пишіть, це важливо. Місто, селище, країну, пишіть, це дуже важливо. Я дякую вам, що ви активні і не пасивні. До речі, ми завжди аналізуємо географію наших глядачів, тому дякую всім, хто пише і допомагає. Дякую, бачу, приємно. Скажи мені, будь ласка, все це зрозуміло, але поки відбуваються події в Пекіні,
якісь маленькі справи відбуваються і в Україні. Наприклад, справа Андрія Єрмака. Я би її так, може, не назвав, але, знаєш, от те, що Зовсім зараз... дрібничка. От прям зовсім дрібничка. Да, така дрібничка. Тиждень Другий тиждень вся країна спостерігає за скандалом навколо династії. Другий тиждень країна чекає, чи скаже Володимир Зеленський, кому належить той самий будинок, який будують в династії поряд з будинками Єрмака, Міндіча і Чернишова. Хто той Вова і Андрій, для яких будують будинки, ми не знали ще вчора, але сьогодні вже знаємо, хто Андрій. Хто ж Вова – це загадка. І зрозуміло, що НАБУ і САП виходять і говорять, ми не можемо нічого підтвердити по цьому будинку, бо Зеленський не є фігурантом наших справ. А справа в тому, що згідно закону України, поки у президента є посада і мандат, він під імунітетом. По ньому навіть не можна вести не просто якісь розслідування, а навіть процесуальні дії. Заборонено законом. Тому ми поки не знаємо. Навіть гадки не маємо, хто той Вова. До речі, ти будинок того Вови бачив? Ні, не бачив. А я тобі зараз покажу його. Я покажу. В мене є навіть це. Вуаля! От цей будинок Р1. Р1 з причалом, білесенький оце причал стоїть. Немаленький такий, погодься, немаленький. Це Р1, Р0 там далі трохи. Ну, в общем, це будинок так званий Вови. Вова, правда, ми не знаємо, який, а Вова Зеленський не каже, чий це будинок. До речі, чому ж він не вимагає у всіх, щоб вони назвали чий це будинок? Але дивись, ми можемо жартувати на ці теми, а якщо без всяких жартів, то ситуація просто катастрофічна. Бо про це пише європейська преса, про це почали говорити європейські політики. Європейська опозиція почала грати в це в своїх інтересах, і ми це розуміємо. Бо, ну, завжди є. Якщо є хтось, хто підтримує Україну, завжди є тих, хто навпаки опонує. До речі, я щиро тішуся, що цей скандал почався після виборів в Угорщині. Я уявляю, якщо б це почалося... Ну, це дійсно проблема могла стати. Тому в мене до тебе 3 питання. Ні, не про те, хто такий Вова, для якого будують той будинок, це ми і так розуміємо. А в мене питання. Наслідки для країни всередині, зовні, перше. Друге питання. Скажи мені, будь ласка, а давай по черзі. Почнемо з цього. Перше, наслідки для країни дуже коротко. Вони негативні, очевидно, і це буде використовувати по максимуму. Причому інсинуації тут буде навіть більше, ніж реального фактажу, хоча і самого реального фактажу достатньо для того, щоб вже починати кампанії з дискредитації України. Тому іміджево і репутаційно, безперечно, це в негатив. Ну, хоча, до речі, якщо взяти там фотографії дизайну, який затверджував Єрмак, то я можу сказати, що еволюція українського правлячого класу, вона, власне, рухається в правильному напрямку. Не пшонка стайл. Абсолютно. І близько. Нарешті. Принаймні... Але і пшонці такі гроші не снились, як зараз. Ой, ні, от, до речі, Пшонці, якраз, якщо взяти розміри його маєтка, я думаю, що йому якраз снилися і не такі гроші. Але часи були інакше, скажімо. Одна справа такі гроші під час умовно мирних і ситних років, а інша справа такі гроші під час воєнних і голодних років, коли ми живемо на підтримці західній і всією країною чекаємо, коли перший транш від 90 мільярдів в Україні європейських наступить, тому що від цього залежить можливості українського бюджету до забезпечення соціальних статей видатків, зокрема. Тому, власне, естетичні смаки плюс, еволюція проглядається. В усьому іншому, на жаль, це буде негатив. Тут в мене нічого хорошого в мене немає, ніякого оптимістичного сценарію також. Це буде використано по максимуму. Це стає компроматом, який буде використовуватися зовнішніми силами? От компроматом, до речі, ні, от тут хороша новина. Чому? Бо він вже спалений. Направду, я, до речі, менш боюсь от таких скандалів, коли викидають публічний простір щось.
Хоча це б'є серйозно і це може мати катастрофічні наслідки для України. Але я більше боюсь, коли такий компромат, ми розуміємо, що він існує, але його не викидають в публічний простір, зато його можуть класти на стіл в теках і казати: а якщо ви зробите так, то от це не побачать. А отут ми в юрисдикції не побачимо цих грошей, не конфіскуємо їх. А отут от ще щось. От коли така інформація, всім очевидно, що вона дуже ймовірна, але її нема в публічному просторі, це означає, що вона є у когось в теці, і хтось з текою може легко шантажувати когось, хто може приймати рішення. І оце мене лякає значно більше. Тому, якщо говорити про там публічно засвідчений, то як компромат – ні. Як матеріали підґрунтя для кампанії з дискредитації, так. Окей, зрозуміло. Друге питання, яке я не міг не поставити. Скажи мені, будь ласка, ти консультуєш політиків, різних політиків. Більше того, скажімо так, ти комунікуєш з політиками в Європі. І інколи ми комунікуємо з одними і тими ж політиками в Європі. Але ти зустрічав колись, щоб призначали генпрокурора або міністра охорони здоров'я, або першого заступника Офісу президента, радячись, я не знаю, в будь-якій іншій країні. Мозамбік не чіпаємо, про європейські країни кажемо. Радячись з ворожкою, гадалкою, шаманом, з камла. Я не знаю, я серйозно тебе запитую. Просто я молодий політик, в мене, може, нема такого досвіду, як у когось іншого. Може, ти щось знаєш про це? Бо відверто, це дикунство. Я тобі потім при особистій зустрічі покажу смс-ку від одного міністра європейського, який мені пише: ми з вами говорили про різне, ми з вами говорили багато, але про це я навіть не уявляв, говорити про це я навіть не уявляв, що таке може бути важливим. Це для розуміння. В Європі прифігіли, пам'ятаєш, я офігів, Валера, я офігів. В Європі офігіли з цього. І тоді зразу два запитання. Перше, де таке було, можна побачити, що це за рівень, і чи не стоїть за цією історією дійсно вухи спецслужб. Тому що те, що спецслужби контролюють всіх екстрасенсів, ворожок, шаманів, колдунів, все кого завгодно, астрологів, тарологів, нумерологів, інших рологів, окрім урологів. До речі, я би не був би так певен. Так от, попри це, скажімо так, я говорив з Романом Червінським, і він мені розказав, як вони використовували астролога для того, щоб Плотницькому вкидати потрібну інформацію. І моделювали його дії завдяки цьому. І досягали потрібного результату. Ти не вважаєш, що це історія з вухами з Росії? Про астрологів, езотеричний весь цей спектр тарологів і так далі, духовників, гуру, наставників, монахів, священників, сповідальних і так далі. Туди ж окремою лінією. Про різних психологічних менторів, коучів і так далі. Туди ж. Про те, як це використовують спецслужби, і про, зокрема, фактор цього в російсько-українській війні, я думаю, ми з тобою ще поговоримо коли-небудь, і бажано після завершення російсько-української війни. Я думаю, що я коли-небудь просто лекцію зроблю взагалі по цій темі і тому, як використовувалися. В тому числі Україною. Плотницький не єдиний випадок, скажімо так, забігаючи трішечки на роки вперед. Да я знаю, що не єдиний випадок. Я кажу про те, що можна казати. Я навіть знаю, хто один з гуру, який сприймається в Росії як світоч. Світоч сприймається так, а насамперед, дай Боже йому здоров'я, наснаги, натхнення і нових результатів. І нових звань за правильно виконані бойові завдання. Тож, повертаючись до теми саме цієї ворожки. Я думаю, правда, що зараз медіа, яке її запросить на інтерв'ю, вони просто, мабуть, медіа змагаються один з одним, там спотикаючись, ліктями розштовхуючи, тому що там будуть просто мільйонні перегляди. Вона не йде. Найголовніше медіа, яке її запросила, ТСК. І щось вона теж туди не поспішає. Я тільки хотів сказати, що але намагається випередити Гончаренка і запрошує на ТСК.
А у нього нюх на подібні речі, тому він, звісно ж, не міг упустити цієї можливості. Але ми тепер дізналися, хто в нас в країні був третьою людиною. Да, мабуть, третьою. Бо все ж таки друга формальна людина Стефанчук не тягне ні на вагу Єрмака, ні на вагу цієї астрологині, мабуть, або там дати народження, зодіак і все інше надсилалося. Тож, в принципі, якщо не іронізувати, то декілька моментів. Перший момент. В Європі таке так само бувало, існувало, тільки в такому рівні, на рівні топ-посадовців, це закінчилося десь плюс-мінус століття-півтора тому. В Східній Європі це залишається поголівно, Єрмак тут не єдиний. Купа є топ-людей, які посилаються весь час на аналіз в лапках від духовників, ворожок, астрологів, тарологів, всіх інших в прийнятті своїх рішень. І це нам мало би нагадати про те, що, по-перше, там, хто опиняється в кабінетах високих, вони так само люди, і їм нічого людське не є чужим, на жаль, в тому числі. А другий момент, що мають існувати і працювати інституції, тому що вони якраз і мають захищати від подібного самодурства, коли людина може радитись в подібних питаннях з якоюсь ворожкою, надсилаючи дати народження. І державна політика залежить від того, що скаже ця людина, і чи вона здатна прочитати карти, чи може вона не здатна. Ну, вона ж може бути реально якоюсь езотерично сильною людиною, ну, для тих, хто сприймає це, да? А може бути і просто самоназваною особою, яку ведуть спецслужби, яка називає те, що потрібно. Взагалі, не маючи нічого спільного, ворожка створена як проект, ведений спецслужбами, або просто як шахрайство, назвемо це так. Ну, хтось може бути Вольфом Месінгом, а хтось може бути Распутіним. Абсолютно вірно. От дуже хороше порівняння, погоджуюсь з ним. І бути заручниками всій державі подібної ситуації, ну, якось взагалі не гоже. Тому в Європі таке так само було, але було давно. Воно продовжується в Східній Європі і в Росії в тому числі. Це от там, починаючи від Кирила, який рознарядку робить на кількість молитов, які мають читати обрані священники і монахи по всій країні, завершуючи підрозділами всяких екстрасенсів при їх ФСБ, які мають там також тримати, не знаю, купол безпеки над Путіним і все інше. Все це так чи інакше в них існує. Феномен. Чому правителям це необхідно? І чому вся історія людства за тисячі років вона має просто тисячі прикладів подібного, коли оракулів мали при собі, ворожок, астрологів, духовників, наставників, всіх інших. Часто і густо це необхідно людям, які опинилися випадково або раніше, чому це було, спадково в кріслі правителя. В обох випадках вони там опинилися не через власні заслуги, і вони це відчувають і знають. В одному випадку це народилися і по факту народження, нічого не зробивши. Тобто доля розпорядилася. В другому випадку це, звісно, є продуктом певних зусиль, але людина часто не може навіть рефлексувати свій рецепт успіху, і вона там опинилася, і вона вкрай боїться, що від неї доля, а людина це віддає на поталу того, що поталанило. Доля так розпорядилася так само, що доля від неї, фортуна відвернеться. І такі люди починають шукати для себе опору в трансцендентному. Вони шукають або ворожку, або провидця, або духовника, того, хто дасть їм визначеність і прогарантує те, що від них доля не відвернеться. Бо вони самі не розуміють, чому їх доля обрала, а вони мислять саме категоріями долі. Такі люди зазвичай не з'являються у тих, хто self-made. У тих людей, які кар'єрно, які зусиллями, які зростали з чіткою метою конкретною стати і відбувалися
в них поле віри в якісь зовнішні сили, випадок, долю, фортуну, божественне провидіння, харизму від божественного згори спущену і так далі, в них віра в це значно менше. Вони розуміють, чого вони вартують, вони розуміють власні можливості, вони розуміють власний шлях, вони його можуть чітко викласти, розуміють і відчувають ґрунт під ногами, і в них немає в цьому потреби. Тому ворожки подібні – це пряма ознака того, що людина не відчуває ґрунту під ногами, і що людина легко може піддаватися навіюванню, і що людина не відчуває себе сильною, спроможною, самодостатньою в своїй посаді. І направду це характеризує Єрмака далеко не з найкращого боку. І те, що ми бачимо в судовому процесі, з адвокатом, який є просто кров очами в мене позавчора йшла, і вухами, коли я слухав перший же день заслуховування справи по обранню запобіжного заходу, який він розповідав, була людина депутатом Верховної Ради, Єрмак каже, ні, членом парламенту, Єрмак каже, не дай Боже, знову заперечую, а людина не розуміє, що Верховна Рада і парламент – це те саме. Не те, що не вивчив біографію свого клієнта, а людина просто, будучи юристом, не розуміє, що парламент і Верховна Рада – це синонім, це назва українського парламенту. І як ми повинні потім вимагати від наших інших громадян без вищої освіти, навіть без юридичної, щоб вони розбиралися, чим відрізняється депутат місцевої ради від Верховної Ради, чим взагалі повноваження. Я коли теж за це задумуюсь. До речі, хочу всім сказати, що кожну п'ятницю я теж звертаюсь по запитання до рабина і кажу йому: Ребе, я хочу дізнатися, можна я запрошу Саакяна до ефіру? Він каже, шабат взагалі працювати не можна. І я запрошую Саакяна. А якщо без жартів, якщо серйозно, дивись, я спокійно ставлюсь до людських забобонів. У кожного своє. От я серйозно. Але коли це стає вектором прийняття рішень на державному рівні, то тут вже треба не спокійно ставитись, а негайно викликати якісного психіатра. І я завжди казав, що я вимагав, що за свої каденції, і ніхто не хотів за це голосувати. Законопроект я пропонував. Законопроект про обов'язкове проходження всіх кандидатів на всі виборчі посади, перевірку у нарколога і у психолога. Обов'язково. Тому що якщо, коли ти отримуєш водійські права і автівкою ти повинен керувати, тебе перевіряють, і тебе бачать, що ти там не шизанутий, не наркоман, не алкоголік, все нормально. А коли країною керують такі наркомани, шизофреніки, ідіоти, то це страшна ситуація. Це дійсно страшна ситуація. І більше того, мене дуже хвилює, чи не була порада зняти Залужного також узгоджена з гадалкою. Може, вона ініціювала, бо ми ж бачили це її команди. Атакуйте НАБУ і САП, негайно. І вони атакували до речі, НАБУ і САП. А ми ж не знаємо, що було раніше. І була команда негайно зняти Залужного. І далі ми бачимо, що відбулося на фронті. І це, ще раз, підстава для того, щоб цим займалася все-таки Служба безпеки. Необхідно цим займатися. Хоча впевнений, що при цій владі ця влада не дасть це зробити. Подивимось. В мене є третя частина, остаточна, маленька, яку я хочу поставити тобі в цьому питанні, ми перейдемо до іншого. Так, якщо можеш коротко, ні. Вже всім відомо, що цю ніч Алі Баба, він же Алла Борисовна, він же завгосп, він же Козир, він же Р2, він же хірург, він же Єрмак, він же, так от провів в СІЗО. Сказати, що Єрмак офігів з цього, нічого не сказати. Його навіть не заводили до камери, тому що він знаходився весь час в кабінеті керівника СІЗО, і всі розуміли, гроші будуть заведені. Я тобі зразу скажу, я знав, що гроші є, як ми зараз знаємо, гроші є, але питання в тому, все відкидаємо, все ще потім, ця ніч. Як сталося, що Єрмак потрапив в СІЗО? Гроші були заакумульовані.
Перша, хто внесла гроші, це вже відомо, була стара партнерша по бізнесу Роза Тапанова, вона внесла 8 мільйонів, але після цього вніс ще один юрист, потенційний чоловік Анни Алхім, 666 гривень, і все. Я тобі кажу, як є. Я запитував багатьох, всі в шоці. Сказали, що Єрмак в шоці – це ще нічого. А от як в шоці Вова, ну той Вова, який не хоче казати про Вову, у якого будинок в династії. Він взагалі в шоці, він навіть хотів повернутися. Тому що це відбувається? Ти можеш мені пояснити, що трапилось? Де це збій, це саботаж, це картковий будинок почав падати, чи це все разом, чи щось інше? А хочеш отакий місточок від цієї Давай. ворожки? Ворожку прибрали і не було з ким порадитися? Заносити гроші ціні? Тапас, дай команду. Не було кому. Вона просто не відповідала на дзвінки. Але місточок трішки в іншому ще. Було, наскільки я розумію, 3 оплати. Перша, друга і третя була якраз від цього потенційного, чи як там, чоловіка Алхім. Третя оплата 666 гривень. Ну, ти ж розумієш, що це тролінг. Ну так, це знак сатани. Угу. І третім платежем зробити 666 забобонній людині, яка приймала рішення за інформацію чи, не знаю, там порадами ворожки. Ну, так просто би... Я не вірю в співпадіння, що от просто вирішила ця людина взяти і 666 гривень кинути, які абсолютно мертвому припарки в розрізі 140 мільйонів, але саме цю цифру і саме ця людина. Ой, не скажи, якщо 140 мільйонів без 666 гривень, то це не 140 мільйонів. І з цією сумою він залишається там, в СІЗО. Може, ці гроші і врятують, от, як би, майбутньому десь колись. А якщо без жартів, ну, серйозно. Ти можеш мені пояснити, чому збайнула система? Те, що гроші були заздалегідь, було відомо. Вже це доведено, всі це знають. Але, скажи, будь ласка, що трапилось? Хто захотів повиховувати Зеленського чи виховувати Єрмака? Чи це дійсно щось не те? Чи хтось поставив вважати, що токсично грати в цю тему? Хтось перелякався, а потім когось нагнули так, щоб він свій переляк відкинув і сказав, ну якщо треба, то треба. Вот. Що трапилось, що гроші не були перераховані? Не було би 666, я би сказав, може просто система дала збій. Ну, тобто хтось комусь не зателефонував, не проконтролював і все посипалося. З них станеться. Але ні. Останній платіж 666, і після цього всі в рота води набрали, у всіх картки не працювали, і банки гроші не перераховували. Да? Беремо в лапки. Все це, звісно, іронія. Я думаю, що це був меседж, конкретний меседж, причому, ймовірно, і Єрмаку, і Зеленському. Потенційно, можливо, тільки Зеленському, але я схиляюся до того, що і Єрмаку, і Зеленському. Хтось вирішив потренувати їх, хтось, хто достатньо впливовий всередині команди, хто міг зупинити процес виплати грошей. Для того, щоб Єрмака в перший же день відпустити під заставу і щоб він ночував в СІЗО. Вирішили залишити Єрмака, спеціально переночувати в СІЗО і змусити Зеленського понервувати. А зроблено це ще цифрою 666, це рівно для того, щоб чітко вдарити в психіку саме Єрмака, який є забобонною людиною. І це, як на мене, ну, це демаскуючий елемент, говорячи професійною мовою, який говорить про те, що це був свідомий крок, і вирішили його буквально підписати, продемонструвати, що свідомий. Чому? Можливо, хочуть продемонструвати домінування в ситуації для того, щоб Єрмак про щось не почав говорити, наприклад. Можливо, хочуть навпаки, щоб Зеленський занервував і почав робити помилки. Можливо, демонструють, що їх доля далі буде залежати від того, як конструкції складатимуться, і хтось є архітектором цього. Я не знаю, я можу лише припускати, але я не вірю в те, що це просто системний збій. Ну, от просто гроші не встигли перерахувати. Фінмоніторинг зупинив якісь гроші перевірити походження і не пропускав день, ну, умовно. Я не вірю в це. Я думаю, що це абсолютно свідоме рішення, чи є
велике питання. Але когось, хто всередині команди може впливати якраз на те, щоб зупинити вже виділені гроші, вже пропрацьовані процеси, яким чином витягати Єрмака з СІЗО, і відтермінував їх на добу. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що відбулося? Це, на вашу думку, збій? Таке теж може бути. Ну, все, що завгодно. Збій системи. Це навмисне тренування Єрмака чи Зеленського, або Зеленського і Єрмака? Або це руйнація карткового будинку, який вибудували Єрмак з Зеленським? Напишіть в коментарях. Картковий будинок, виховання, збій. 3 варіанти. Пишіть, будь ласка, це важливо. І дякую вам, що ви ставите вподобайки, коментуєте, поширюєте відео. Дякую, до речі, що підписуєтесь на канал Олега Саакяна. В описі цього відео є посилання на нього. Бо поки інші пишуть, він відповідає. І це важливо. Підпишіться на цей канал, прокоментуйте. До речі, напишіть ще один момент. Те, що ви пишете, звідки ви дивитесь, це дуже супер. Дякую вам. Але зараз у мене буде запитання, після якого я поставлю вам запитання. Запитання спочатку Олегу, а потім до вас, тому що воно пов'язане з тим, хто дивиться зараз канал. Ти прям таке враження, що тебе... Масло масляне. Да, пан Кличко тільки що вкусив. Масло масляне. Дивись, тимчасовий захист українців у ЄС можуть продовжити до 2028 року. Про це розповіла спецпредставниця з питань українців у ЄС Ілва Йоганссон. ЄС вважає, що, як ти думаєш, що війна буде тривати далі? Чи навмисно готують умови, щоб українці залишалися в країнах ЄС, спокійно переоформлювалися на інший статус, отримували довідки на постійне проживання або навіть громадянство? Що ми спостерігаємо? Тому що мені відомо, що рішення про тимчасовий захист, про продовження не розглядається. Воно вже прийнято, до кінця літа його ухвалять, восени воно буде затверджено. Так що ми спостерігаємо зараз? А тут буде дуже коротка відповідь. Ми спостерігаємо формальну процедуру закріплення політичного рішення, яке було прийнято ще раніше, а воно заключається в тому, щоб по максимуму залишити продуктивну частину сил демографічних на території європейських країн, щоб мати змогу легалізації для українців, які хочуть там залишитись, і відрізати, скажімо, в подальшому тих, хто хоче повернутися в Україну. Але наразі ще потрібен коридор, в якому, щоб ті, хто хочуть залишитись, могли залишатися, не нервували, отримували документи, легалізовувалися, далі отримували громадянство, тощо. Частина європейських країн дійсно буде робити програми підтримки, повернення українців в Україну, підйомні, все інше. Але це буде робитися потім, коли та частина, яка соціалізується, та частина, яка визначиться, що вона хоче залишити в цих країнах, вони вже це зроблять, пустять коріння, і зараз все робиться для того, щоб вони це зробили. А от тоді країни, коли вже всі, хто хотів коріння пустити, мали всі можливості для цього, скажуть: ну, ми, звісно, підтримуємо повернення. Ой, у нас тут 10% готові повернутися, а у нас 7%, а у нас 15%. Які ми лідери? Звісно, ми заплатимо, звісно, ми забезпечимо, квитки купимо, ще й підйомні дамо. Але до того моменту мають всі легалізуватися. Ти дуже засмутив мене. Знаєш чому? Тому що твоя думка співпала з моєю. Я так хотів, щоб ти мені пропонував і сказав: ні, Береза, то ти просто нагнітаєш, все добре, все не так. На жаль, все так. І я розумію, що прагматичні європейці, ми говорили з тобою, в Чехії створюють нові умови для України, щоб вони народжували, отримували додаткову допомогу. В Польщі зараз буде 4 нових програми залучення українців до купівлі власного житла, кредитування, там величезна кількість для того, щоб вони залишилися. В Німеччині створюють умови всюди. І це можна побачити. І тільки в Україні будують будинки в династії для того, щоб українці не мали бажання повернутися. Зараз питання до тих, хто дивиться цей ефір. Я бачу, що у нас зараз тут Італія, Франція, Німеччина, Польща, Британія, інші країни, Сполучені Штати, до речі, а не тільки центр Всесвіту Троєщина. Так от, скажіть, будь ласка, ви ті, які знаходяться за кордоном, ви готові повернутися до України у разі припинення бойових дій? Я буду вдячний за чесну відповідь. І якщо ви ще й напишете, за яких умов, то так, я теж вам буду вдячний. Пишіть зараз: готові, не готові, не визначились. 3 варіанти. Я буду дуже вдячний, якщо ви зараз напишете. Пишіть, от правильно, пишіть.
Готові, не готові, не визначились. Ми далі будемо дивитися і рахувати, кого більше. Олеже, скажи мені, будь ласка, от зараз є проблема, яка озвучується, те, що скандал цей, і це, до речі, політику написала, може створити проблеми, мається на увазі історія з династією, може створити проблеми на шляху України до ЄС. Але при всьому цьому обговорюється і відкриття нарешті, Брюссель говорить про відкриття перших кластерів. Коли відкриють ці перші кластери для вступу у ЄС, і що це буде? Аванс на майбутнє чи нагорода за виконану роботу? Мікс, направду. От тут немає прямої відповіді. Чому? В мене були ряд зустрічей в Брюсселі минулого місяця. Минуло. Як швидко час летить. І я підтверджую, що найближчим часом є хороша ймовірність того, висока ймовірність того, що буде розпочато, відкрито перший кластер Fundamentals або основи. Це кластер, який відкривається першим, закривається останнім. Він стосується перш за все цінностей і сповідування цих європейських цінностей. Іронічно, звісно, що Україну будуть екзаменувати на європейські цінності. Але тут потрібно розуміти, що відношення навіть до самого слова цінності в Україні і в європейській бюрократичній мові різне. Для європейців цінності – це дуже прикладні орієнтири. Це те, що би в нас назвали принципи. Там нетолерування корупції, принцип свободи і демократії, принцип свобода слова, свобода віросповідання. Це зрозуміло. Це так. Не те, як для нас екзистенційні цінності, які носять ширший, ніж прикладний і раціоналізований характер. Свобода, нас... батьківщина, кохання, воля, так. І коли європейці говорять про fundamentals, вони говорять про цінності. А цей кластер і називається Fundamentals. Абсолютно. І тому і називається цінності, називається Fundamentals, тому що для них цінності дуже навіть операціоналізовані. А в нас часто комунікується, що це буде Fundamentals, це про цінності. От не зовсім про те, як ми собі уявляємо цінності. Це скоріше про принципи, яким потрібно відповідати. Тому їх будуть цілком собі заміряти. Далі впродовж цього року є хороший шанс. Те, що Fundamentals буде відкрити, це майже 100% вирішене питання, якщо от не трапиться якась екстра, просто геть випадаюча подія. То по-іншому просто є хороші шанси, що впродовж року будуть відкриті всі кластери. Принаймні, європейська бюрократія на це налаштована і налаштована дуже оптимістично. Є частина цього, що зроблено вже за заслуги. Є принцип розширення європейський, і знову ж таки тут друга є ситуація втраченості в перекладі або розмови глухого з німим Європи і України. Бо принцип рішення за заслуги, він стосується дуже прикладних прагматичних речей. Є конкретні індикатори, яким, якщо відповідаєте, вам відкриваються плюшки у відповідь на це. Це не стосується цінностей, це не стосується визнання. Ми вас визнаємо європейцями чи не визнаємо. Нас вже визнали європейцями. Крапка. Тобто ті, хто зараз очікують вступу в ЄС весь Балканський експрес, наприклад, ніхто в Європі не ставить під сумнів, що вони є європейцями. Так само, як інші країни, які стояли, Польща, Греція, різні часи, доєднатися до Європейського Союзу, ніхто не ставив під сумнів, що вони є європейцями. Це не про питання визнання європейцями чи ні. Це про питання заслуг сугубо в технічному розумінні. І отут у нас є ціла низка заслуг, і ми дійсно найкраще серед усіх країн-кандидатів за останні десятиліття пройшли скринінг законодавства. Так якісно, як це зробила Україна, і так кадрово цей процес не був забезпечений навіть у Польщі, яка вважається одним з лідерів цього процесу. Тут все чудово. Проблема на іншому в нас. Це на імплементації потім законодавчих норм. Отут у нас серйозні проблеми. Тому в частині формально прийнятих норм це визнання наших заслуг і визнання того, що ми зробили колосальну роботу.
Але в частині імплементації, в частині дотримання стандартів, чому Fundamentals відкривається першим, а закривається останнім? Саме тому, що він про принципи і стандарти. І отут у нас є певні проблеми, серйозні проблеми, я б навіть сказав, місцями. І це те, в чому це буде авансом. Так само, як і те, де третя проблема нас може чекати, окрім різного трактування ціннісного рівня, відповідно концептуального, окрім втраченості в перекладі стосовно рішень за заслуги, що вважати заслугами чи ні, є момент з прикладними переговорами в, скажімо, бізнесовій частині. Є ціла низка страхів, є ціла низка проблем і на європейській стороні, пояснені і відповіді на одне просте питання. На хіба пересічному німцю, французу, італійцю, іспанцю, греку, поляку, болгару, неважливо, Україна в Європейському Союзі? На хіба брати Україну? Це питання має свою відповідь в безпековій частині, але безпека не відноситься до програми розширення, не відноситься до програми вступу. Тобто в євроінтеграційному процесі політиці вступу взагалі безпеки нема. А мотивації взяти Україну лише в безпековій площині. Там нема взагалі теми стійкості, тобто не мілітарної складової безпеки. Її нема в процесі вступу, але там лежить друга частина мотивації. І тому ми маємо розрив концептуальний, коли європейці не пояснюють власним суспільствам, нащо там Україна. І створюється широке поле для маніпуляцій, для гри Росії, для гри радикалів, використання будь-яких інформаційних приводів з боку України для саботажу євроінтеграційного процесу. І один з яскравих прикладів, який взагалі без нашої волі, вже не говорячи там про операцію Мідас і все інше, да, про корупцію в Україні, це, наприклад, аграрна тема. Ті, хто мали справу з європейськими бюрократами, можуть підтвердити, коли говориш аграрна тема, там аграрії, фермери, аграрний фонд, більшу частину євробюрократів ніби током пробиває. Вони бояться ледь не на інстинктивному рівні. В них привчений страх аграрної теми. Бо фермери – це шалена потуга всередині Європейського Союзу. І одна з найтригерніших, дратівливіших тем – це те, що при приєднанні України Україна може претендувати на Європейський фонд підтримки фермерства, аграрної політики, аграрний фонд європейський, ледь не на весь його об'єм тільки сама Україна. І по формальним кількісним показникам це так і є. Але якщо ми йдемо вглиб, ми розуміємо, що ми не можемо претендувати звідтіля навіть на двозначну цифру. Але про це не знають ні євробюрократи, про це не знають ні в ключових європейських столицях. Чому не можемо претендувати? Бо там є обмеження на одного фермера 150 тисяч євро дотації. А зараз ця цифра буде переглядатися, скоріше в наступному році це взагалі буде 100 тисяч євро. І фермерів в Польщі під 2 мільйони, десь 1,5 мільйони фермерів і фермерств. А в Україні десятки тисяч. Бо в нас здебільшого це великі агрокомплекси, аграрні компанії, які також кожна з них може претендувати на 150 тисяч євро. Але тих, хто може в нас претендувати по 150 тисяч євро, їх десятки тисяч максимум, а не мільйони, як в одній Польщі. І коли ти пояснюєш це в цифрах, просто отакі очі з орбіт виходять, кажуть, так, стоп. Тобто ви всього декілька мільярдів зможете звідтіля отримати? Кажуть, так, бо просто нікому їх отримувати. А наростити кількість фермерів, а підтримки, а державні програми, щоб цим скористалися, це роки займе. Тому декілька років взагалі проблеми від України буде. А ще, якщо бути вже взагалі чесними, то років 5-7 Україна не зможе вийти бодай на ті показники вичерпання аграрних фондів, які є у Польщі, які є у Німеччині, є у Нідерландів, у інших. Там у тієї ж Данії, наприклад. І так по багатьох напрямках є необхідність в хорошій профільній експертизі і в здатності її пояснювати. Отут ми стикнемося з тим, що нам потрібно національний інтерес захищати в складних переговорах, які стосуються не нормативної частини
закони, підзаконні акти, відповідність нормативці європейській, а в частині саме переговорів бізнесово-торгівельно-політичних, де ми вам, ви нам, де запобіжники виставляємо, не виставляємо. І тут потрібно максимально включати бізнес-асоціації, тут необхідно включати цілу низку суб'єктів з неурядового сектору і проводити просто, ну, буквально десанти і брати осадою європейські столиці і євробюрократію в цих переговорах. Тут нам ще дуже багато чого стоїть попереду, що потрібно зробити до моменту, коли ми отримаємо вступ в ЄС. Тоді все, 12-та година, і карета перетворюється в гарбуза. От що ми зробимо за той час, от те і застигне. І цими роками, а це роки ще попереду, необхідно скористатися по максимуму, щоб вибороти для себе якомога кращі умови і отримати якомога повноцінніший доступ до європейських програм підтримки, фінансових в тому числі, ще в процесі вступу, знаходячись в нинішньому статусі аспіранта, якому будуть відкриті кластери, але як країна, яка ще не вступила в Європейський Союз. Цей період він має цілу низку в собі можливостей і має велику кількість ризиків, і викликів, які нам ще прийдеться здолати. Доповідь завершено. Ну, тоді я аж заслухався тебе. Єдине, що хочу сказати, що дай Боже нашому теляті вовка з'їсти, бо з тих законів, які ми повинні були прийняти з початку року, ти знаєш, не гірше за мене для євроінтеграційних, не прийнято. Нічого. І, до речі, поясни нашим глядачам головне, якщо помиляюсь, то відкриття єврокластерів оцих, це не є прийняття до Євросоюзу, це початок процесу, який буде тривати роками, але призведе до результату. Так. Туреччина так і не змогла досягнути бажаного результату, відкрити кластери. І це треба розуміти. Як тільки відкривається кластер, це початок шляху. Оцей фінальний відрізок. Я правий? Абсолютно. Кластери, відкриття всіх кластерів – це невідворотність вступу України в Європейський Союз. А далі питання часу. І причому цей час не десятиліття, цей час – це роки, це не місяці, це роки, але не десятиліття. І треба бути повними вже просто якимись, не буду називати поганими словами, просто повними для того, щоб це перетворити там в десятки років. Нікому до нас цього не вдавалося. І я думаю, що ми не настільки унікальні, тому реалістично це роки. І дійсно по кластерам нам прийдеться рухатись і багато чого приймати, в тому числі в парламенті, і від депутатів залежатиме дуже-дуже багато чого. І з такими, давай так, бантиком завершу, з такими законопроектами по цивільному кодексу, наприклад, в Європейський Союз не беруть. Кажуть, рилом не вийшли. А з іншими законопроектами в Європейський Союз беруть. Ну, я тобі можу сказати ще, щоб закінчити цю тему. В Європейському Союзі дуже уважно взагалі спостерігається все, що відбувається. Порушення прав і свобод людини, порушення свободи слова, порушення верховенства права 100% не наближає нас до членства в Європі. І це теж треба запам'ятати всім, особливо тим, хто системно займається порушенням цих прав і свобод. Тобі хочу подякувати за сьогоднішнє спілкування, за твої відповіді, ґрунтовні відповіді на запитання. І дякую, що знайшов час і можливості. Тримаємося, все буде Україна. Па-па. Навзаєм, на все добре. Друзі, дякую вам, що ви дивилися цей ефір. Далі працюйте з цією інформацією, використовуючи критичне мислення і вміння аналізувати. Працюйте. Працюйте з інформацією, тоді будете розуміти, як мінімізувати негативи, як отримати максимальний позитив для держави і країни. Ну і головне, будете розуміти, що відбувається справді. А ще дякую, що не забуваєте підписуватись, ставити вподобайки, коментувати, поширювати відео. Напишіть зараз, до речі, це був чи цей ефір інформативний, чи отримали ви потрібну інформацію, чи навпаки, щось залишилося для вас незрозумілим. Пишіть за це в коментарях, ми будемо вивчати. Ну і як завжди, підтримуйте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде лише майбутнього. України не буде. Тому гуртуємо всі навколо ЗСУ. Донатимо на ЗСУ, допомагаємо ЗСУ, підтримуємо ЗСУ і приєднуємо ЗСУ. І от тоді справді все буде Україна. Дякую вам. Тримаємось. Па-па.